Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні три водолази з Чортківського району та п'ять рятувальників продовжують шукати тіло 9-річного хлопчика, який втопився вчора в Дністрі. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Нагадаю, водолази продовжують шукати тіло 9-річного хлопчика, який втопився в Дністрі в селі Космин Бучицького району. До пошуку дитини долучили черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, представників поліції та мобільну оперативну групу районного відділу. Також у пошуках дитини допомагали вчора 30 жителів села Космирин та 30 працівників національної поліції. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, повідомлення про зникнення хлопчика надійшло до поліції позавчора близько 20-ї години. Поліцейські встановили, що двоє дітей, мешканців села Космирин, пасли корови поблизу річки Дністер. Вони хотіли погратися і поплавати, виготовили з пластикових пляшок такий умовний рятувальний жилет, вдягнули і пішли купатися. На одному з них цей жилет розщіпнувся чи розв'язався, а Дністер – річка швидка з великою течією, в результаті чого дитина 10 років, хлопчик, занурився в воду та не виплив. На даний час поки що результату немає. Поліцейські надалі продовжують разом з рятувальниками обстежувати прибережну зону річки Дністер, а також зв'язалися зі своїми колегами з сусідньої області, де, ймовірно, можна було чи знайти тіло, чи знайти цього хлопчика. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Частина перша статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство, передбачає ув'язнення від 7 до 15 років. Сьогодні оновлену вулицю В'ячеслава Чорновола в Тернополі мають офіційно презентувати та відкрити для руху. Про це повідомила начальниця управління благоустрою та екології міськради Оксана Лобурак. Нагадаю, капітальний ремонт на вулиці завершили вчора. Там побувала наша знімальна група. Стелиться трава, підливається, обирається територія. Завтра має бути відкриття. Ми сьогодні вже закінчуємо, до кінця робочого дня вже закінчимо повністю всю роботу. За словами бригадира підприємства-підрядника, яке виконує роботи на цій ділянці, Андрія Федоровича, робітники мають встелити 301 метр квадратний рулонного газону. Ми запитали у тернополян, що вони думають з приводу ремонту цієї вулиці. Дуже затягнули вони з ремонтом. Вже пора, вже, думаю, до дня міста вже може закінчити, вони Богу дякувати. Я думаю, що можна було то швидше зробити. Тільки людей працює, я майже кожен день тут проходжу і більшість не працює, а сидить. Замість тої вулиці можна було, знаєте, скільки в Тернополі зробити вулиць, відремонтувати нормально. Вона ще була нормальна вулиця, вона могла ще почекати. Правда, вони дерева, подивіться, які дерева, їх можна, треба було зрізати, їх треба було обкопати і зробити тіво. Я йшов, бачили, які ті дерева, вони ні одно дерево не було гниле. Вони зараз садять, бо гроші, наприклад, того дерева коштує, наприклад, 50 гривень, вони платять 250 за то дерево для того, щоб відмити кошти. Нічого доброго на тій вулиці вони не зробили. Воно гарно, правильно, але то могло почекати. Начальниця управління благоустрою та екології міськради Оксана Лобурак розповіла, які ремонтні роботи провели на вулиці Чорновола. Виконані роботи з заміни зношених мереж водопроводу, побутової каналізації та влаштована мережа дощової каналізації. Крім того, заміна проїзної частини асфальтобетонного покриття на бруківку, влаштовано велосипедну доріжку, відновлено і встелено також бруківку на тротуарах. Проведена заміна існуючої мережі зовнішнього освітлення на нові лампи і встановлено 16 нових світильників нової модифікації. Влаштовано стоянку тимчасову, не парковку, а тимчасову стоянку на 23 автомісця.
Загальна вартість капітального ремонту на вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – державного бюджету. 1 мільйон 600 тисяч – із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. На частині вулиці від залізничного вокзалу до перехрестя з вулицею Івана Франка демонтували понад 20 самовільно встановлених вивісок та дашків. Тоді реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, висадили 25 червонолисних кленів. Облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.